Зі мною можна зв'язатись по номеру телефону, там Viber, Telegram, куди вам завгодно. Або через групу Facebook, ссылочка є в шапці профілю. Зараз скажу свій номер телефону, але спочатку послухайте 3 умови безкоштовної оцінки. Перше – це якісні фото кожної монети з 3 сторін підряд. Аверс, реверс, гуд. Щоб я розумів, що це одна монета. І робіть це при денному світлі, щоб було чітко видно дрібні деталі. Друге – до 20 монет від однієї людини в день. Не 50, не 100, друзі, монет, як люди кидають, а до 20, тому що вас багато, я один. І третє, не треба мені надзванювати. Скинули фото, написали, що вас цікавить, і чекаєте відповіді. І в порядку черги я всім відповім. Це може зайняти і до суток, тому що, ще раз повторюсь, вас багато, я один. І так, номер телефону 093 630 51 05.